Часу, звісно, на розробку документації, потім на будівництво може знадобитися декілька років, і ми в Україні вже маємо подібні приклади, зокрема в Одесі ми бачили, скільки часу будувався новий аеродром. Але хочу зазначити, що питання авіасполучення, можливо, з Донбасом, не потрібно вигадувати те, що не потрібно державі. Державі на сьогодні потрібне якісне сполучення неокупованої частини Донбасу, також вільної частини північної частини Луганської області, яка фактично не є Донбасом, є частиною Слобожанщини. Тобто, якщо ми говоримо про якісне сполучення саме цих двох областей з іншими регіонами України, то не питання аеропорту головне, а питання якісних, на мою думку, якісних наземних сполучень. Тому що, погоджуся з колегами, ті аеропорти або аеродроми, які сьогодні є у нас в розпорядженні на неокупованій частині Луганської Донецької областей, вони, на жаль, не можуть з об'єктивних причин перетворитися в сучасні повноцінні пасажирські вузли через близькість до безпосередньої зони бойових дій. Така моя думка. Чому ви вважаєте, що краще працювати над наземним сполученням, а не повітряним? Ну, дивіться, дуже просто для економіки держави, ми не можемо, скажімо, будувати аеропорти, витрачати на це мільярди гривень. Ну, уявімо, завтра відбудеться, не завтра, там через декілька років, відбудеться деокупація Донбасу. Що будемо робити з тими аеропортами новими, які побудовані в полі, наприклад, зокрема? Вони що, закриються? Тоді ця інвестиція була не потрібна, треба це визнати. Тоді це нераціональне використання державних коштів. З іншого випадку, якщо ми хочемо будувати в полі, десь між Бахмутом і Волновахою новий аеропорт, ну, наприклад, да, то це нехай на це гроші дає, не знаю, російський бізнес, який працює в Україні. Да? Ну, хоча б якось ми маємо компенсувати те, що значна частина території України є окупованою. Економічні питання – це дуже важливо, але безпекові питання, вони більш важливіші, ніж економічні. І авіація в цьому плані забезпечує і швидкість вирішення безпекових питань. І, ну, як приклад, завжди приводив приклад, якщо є авіація, і у вас, не дай Боже, з вашим близькою людиною щось трапилось, на потязі або на автомобілі це буде довго. Зараз то те, що бійців наших українських доставляють на операцію, врятовують життя, тут ніякими мільйонами, мільярдами це не порахуєш, ніяк не виміряєш. Uh-huh. Ось, це по-перше. Щодо аеропорту, яким би я його бачив, я не бачу необхідності робити якийсь великий, як я зрозумів зі слов президента, аеродром, тому що, ну, навіть з досвіду Луганська, коли я там працював до 2014 року, було 3-2 рейса на Анталію, це в сезон, взимку не було, влітку, і спробували запустити на Салоники. Рейс раз у тиждень, він не пішов, тому що не було пасажиропотоку. Тобто в нас є дуже потужні аеропорти, ну, так, якщо для авіації, не дуже далечко. Це Дніпро, це Харків, і навіть той же Київ для авіації – це не дуже величка відстань, тому що якщо аеропорт працював би як більше зорієнтований на чартерні рейси, тобто людина могла б можливість, звісно, або вибрати, чи поїхати на автомобілі по гарній дорозі, яка побудована через велике будівництво, або на потязі, на якому Укрзалізниця зробила дуже зручний розклад потягів, на яких можна приїхати будь-яку точку. Укрзалізниця, до речі, в цьому плані дуже гарно зробила, вона запустила Інтерсіті, який між собою пов'язує всі обласні центри. Як добиратися до обласного центру, це вже вопроси логістики, які треба розвивати. Я вважаю, що не потрібно робити тут мощний аеропорт з якимись складними системами заходу на посадку і все таке інше. Краще ось піти шляхом Укрзалізниці, зробити, так би мовити, аеродроми підскоку, на яких можна буде регулярно або, ну, на ловкостом, ну, не дуже дорого перелітіти в той аеропорт, з якого вже йдуть міжнародні рейси. Сьогодні ми говоримо, що йде війна.
що сьогодні дуже складно з питань безпеки літати, але за 5 років може війна зупинитися і будуть більш інші умови, і ми зможемо літати. Але це інвестиції, це робочі місця, це для громад буде додаткове надходження до бюджету. Будуть робочі місця, як я сказав, нам потрібно це робити. Я думаю, гроші такі знайдуться, і в Україні можна знайти інвесторів на такі аеропорти. Ну, такий ж аеропорт, як Краматорськ. На відстані близько 100 кілометрів, тут мешкає близько 2 мільйонів мешканців. Вони потребують, аеропорт потребують ці послуги. Чому? Тому що, я не знаю, як в Луганську, а до того в Донецьку були рейси до Вірменії, до Азербайджану, до Грузії. В нас дуже великі діаспори цих людей, цих національностей, і вони потребують літати до цих, ну, до Вірменії, як я пам'ятаю, було 2 рейси на тиждень, до Баку був рейс, до Грузії був рейс. Вони потребують. Їм не потрібно буде їхати десь до Дніпра, до Харкова або до Києва, вони можуть постійно вилітати з Краматорська. Ми візьмемо на себе обслуговування Северодонецька, Рубіжного, там 80 кілометрів. От якраз до нас доїхати за 80 кілометрів – це невелика проблема. А говорити про те, що ми запустимо велику кількість Хюндаїв чи ще чогось, ну, давайте говорити чесно, в нас ходить Хюндай, можемо говорити складно чи не складно там, як воно зручно чи незручно до аеропорту воно довозить ті ж Хюндаї. Я бачу, що за 5 років, поки ми зробимо все, саме зробимо все, я думаю, все може змінитися. А коли чекати, коли буде безпека, а потім будемо ще 5 років витрачати на те, що зробити всі-всі умови там міжнародних організацій, я думаю, це буде поздно. Скільки може коштувати новий аеропорт? Тут залежить від задачі, власне, про це вже колега сказав в студії, що в залежності від того, які ми задачі ставимо, який прогнозований пасажиропотік, вантажопотік, відповідно під це, ну і прогноз на наступні там 5-10 років, відповідно під це ми проєктуємо і будуємо нашу інфраструктуру. Ну, думаю, що з урахуванням українського досвіду останніх там 8-10 років, не менше як 100-150 мільйонів доларів, це, як то кажуть, в полі побудований невеличкий аеродром, це так по мінімуму, як то кажуть, а світовий досвід показує, що ці цифри набагато більші, ну, знову ж таки, треба виходити від задач і потреб, які стоять в регіоні. Але хотів би, ще, з вашого дозволу маленьку ремарочку зробити. З тої дискусії, яка зараз є, я розумію, що насправді на неокупованій частині Донецької та Луганської областей потрібний в першу чергу нормальний військовий аеродром і, можливо, навіть не один. Тобто, якщо військові будуть мати свій повноцінний злітно-посадковий майданчик чи навіть цілий аеродром, тоді вони зможуть фактично віддати цивільним, повернути ті діючі аеродроми, ті аеродроми, які є, які зараз не діють для пасажирів. І відповідно може стояти зовсім інакше питання. Відновити для пасажирських перельотів, наприклад, аеродром Краматорськ. Це набагато, зовсім інший кошторис, да, набагато менше. Але, знову ж таки, близькість до потенційно знову активності великої бойових дій навряд чи привабить в наш регіон авіатуристів.